Трамп обіцяє не бути диктатором у разі перемоги на виборах, але не в перший день. Під час телевізійного заходу Fox News в Айові Дональд Трамп пообіцяв не бути диктатором у разі переобрання на посаду президента, окрім першого дня, який він використає для того, щоб закрити південний кордон з Мексикою і розширити буріння нафтових свердловин.